Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Свого часу неймовірно популярною була стаття відомого публіциста Михайла Гефтера під промовистою назвою «Сталін помер вчора». Ця стаття була написана наприкінці 80-х років. Однак досить точно схарактеризовувала ту ситуацію, яка склалася у радянському суспільстві на момент Горбачовської перебудови. Можна було, звичайно, вважати, що з дня смерті Сталіна, 5 березня 1953 року, пройшло вже чимало часу, що Радянський Союз істотно змінився внаслідок хрущовської десталінізації. І навіть спроби спадкоємців Хрущова повернутися до сталінської спадщини, хоча б в історичному контексті, не призвели до якогось відчутного результату. Так що партійні газети змушені були писати про те, що у діяльності Йосипа Сталіна поруч із позитивним був і негативний бік. Таким було це формулювання. Однак Гефтер був правий в тому, що незмінною залишалася сталінська система. І незмінною залишалася психологія мільйонів людей, які продовжували жити на величезному просторі Радянського Союзу від Ашхабаду до Ужгороду. І саме ця психологія людей, які залишилися сталіністами за своїм світосприйняттям, дозволяла публіцисту говорити про те, що Сталін помер вчора. Я неодноразово цитував цю статтю, коли ми спостерігали за розвитком колишніх радянських республік, коли намагалися дати точну оцінку тим процесам, що відбувалися в Росії, в Україні та й в інших колишніх республіках Радянського Союзу. І коли ми бачили, що й в цих країнах вже після того, як зник Радянський Союз, можна було говорити про тріумф сталіністської психології в суспільстві. Про те, що люди не позбулися сталінської спадщини, що вони залишаються, якщо не дітьми, так онуками Йосипа Виссарійовича. І я згадав про цю статтю саме цими днями, коли така кількість криз на всьому пострадянському просторі. І тут ми можемо говорити не тільки про те, що вчора помер Сталін. Ми можемо говорити про те, що вчора помер Радянський Союз. Знову таки, здавалося б, з часу, коли з політичної карти світу зникла ця людиноненависницька імперія, пройшло вже кілька десятиріч. Скоро ми будемо відзначати 30-річчя української незалежності. Здавалося б, що вже виросли покоління, які навіть не знають, яким був Радянський Союз, які ніколи не були громадянами Радянського Союзу, а відразу народилися у незалежних Росії, Україні, Білорусі, Вірменії, Азербайджані та інших країнах, які виникли на пострадянському просторі внаслідок смерті СРСР. Однак те, як створювався Радянський Союз, якою була його спадщина, якою була ідея функціонування цієї держави, воно дається в знаки і зараз. І якщо ми подивимося на кожний конфлікт, який сьогодні ми спостерігаємо на території колишнього Радянського Союзу в гарячій фазі, від ситуації, що складається сьогодні на лінії зіткнення між вільною територією України і тими територіями, які окуповує Росія, до конфлікту, який ми спостерігаємо сьогодні на території Кавказу між Вірменією і Азербайджаном навколо колишньої Нагірно-Карабаської автономної області, яка на початку 90-х років була проголошена Нагірно-Карабаською республікою, до тих протестів, які ми зараз спостерігаємо в Білорусі проти авторитарного режиму диктатора Олександра Лукашенка. І я до цього б і сказав про нестабільність в Киргизстані, яку ми вкотре також спостерігаємо. Ми в кожній такій ситуації побачимо спадщину колишнього Радянського Союзу. Те, як була організована та чи інша союзна республіка. Адже варто нагадати, що ми
маємо з вами справу не з державами, які просто історично виникли на цьому просторі. Ми маємо з вами кожного разу справу з утвореннями, кордони яких були проведені рукою Йосипа Сталіна. Звичайно, десь ці кордони співпадають з етнічними кордонами кожного з народів, який став найбільш чисельною нацією в тій чи іншій союзній республіці. Однак сама ідея організації цих республік, вона полягала в тому, що вони не можуть ніколи стати повноцінними незалежними державами. А якщо стануть такими повноцінними незалежними державами, це призведе до такої кількості конфліктів між ними, які так чи інакше змусять їх повернутися до попереднього імперського стану. Такою була сталінська ідея. Вона не виникла ні звідки. Тому що на момент, коли Радянський Союз створювався, Російська імперія вже розклалася. Чимало її народів виявилися здатними до проголошення власної незалежності. Це була Польща, це була Фінляндія, це була Україна, це була Білорусь. Це були країни Кавказу, Грузія, Вірменія і Азербайджан. Це були країни Балтії, Латвія, Литва і Естонія. У Центральній Азії свою незалежність зберігали Бухара і Хорезм, які ніколи не були повністю частинами Російської імперії. Вони були протекторатами Російської імперії, і на їхній території було проголошено незалежні народні республіки. Кожну з цих проблем більшовики вирішували по-своєму. Їм не вдалося на той момент окупувати Фінляндію, Польщу, Латвію, Литву і Естонію. Хоча такі спроби були, вони виявилися невдалими, вони повторювалися. І наприкінці 30-х, на початку 40-х років почалася нова вже відверта агресія проти цих колишніх частин Російської імперії. Агресія, яка призвела до зникнення польської держави, до захоплення значної частини території Фінляндії і до анексії Латвії, Литви і Естонії. Однак у 20-ті роки вдалося захопити тільки Україну, Білорусь, Грузію, Вірменію і Азербайджан. Території кожної з цих республік були викреслені саме так, щоб позбавити їх реальної можливості стати у майбутньому незалежними державами. Ще більш цікавим був підхід до Грузії, Вірменії і Азербайджану. Ці країни, які вели між собою війни вже після того, як проголосили незалежність, були окуповані і об'єднані більшовиками у єдину Закавказьку Федерацію. І саме ця Закавказька Федерація стала поруч з Російською Федерацією, Україною і Білоруссю засновником Радянського Союзу. А кордони між частинами цієї Закавказької Федерації було проведено так, щоб в разі спроби кожної з республік вийти зі складу Радянського Союзу, між ними почалися нові територіальні конфлікти. Тобто ці проблеми, що відбувалися в результаті війн на Кавказі в 20-ті роки, вони не були більшовиками врегульовані. А вони були визначені державними кордонами так, щоб вони розпочалися в будь-який момент в разі, якщо
в Єревані, Баку чи Тбілісі спробують виступити проти московського центру. І це відбулося якраз в 90-ті роки ХХ століття, коли в усіх трьох країнах почався рух за незалежність, а разом із цим рух за об'єднання з своїми співвітчизниками, які виявилися за кордонами тієї чи іншої республіки, а разом із цим рухи національних меншин за власне самовизначення. І все це призвело до того кривавого кошмару, в якому Кавказ знаходиться дотепер. І ніякого виходу з цієї пастки ми не бачимо ані для Вірменії, ані для Азербайджану, ані, до речі, до Грузії, яка втратила значну частину своєї території у зв'язку з підтримкою Москвою своїх колишніх автономій радянського часу, які також проголосили себе незалежними державами. І з Україною відбулося щось дуже схоже, хоча й не такою мірою. Пов'язано це насамперед із Донбасом. Крим, як ми знаємо, Сталін до України не приєднував. Це відбулося вже в 50-ті роки ХХ століття. І навряд чи тоді хтось розглядав Крим як пастку для України. Але Донбас точно розглядали. Це відомо з дискусії між Сталіним і лідером донбаських більшовиків Артемом, який наполягав на тому, щоб вся територія Донбасу була включена до складу Російської Федерації. І Сталін пояснював Артему, що Донбас має стати частиною України саме для того, щоб збільшити частину пролетарського населення в українській селянській стихії. Сталін прекрасно усвідомлював, що саме ця українська селянська стихія – це опора національних партій, різних, від консервативних до комуністичних, які мріяли про українську самостійність. І йому було потрібно зробити все можливе, щоб ця самостійність була розбавлена людьми, які можуть бути з класової точки зору опорою російських більшовиків. І Голодомор зіграв тут свою важливу для Сталіна роль, тому що дозволив перетворити агломерацію Донбасу, де були і села, і маленькі містечка, і більші міста, на суцільну міську агломерацію. Таким чином, практично позбавляючи український рух цієї опори, яку він традиційно мав в українській сільській місцевості навіть в роки найбільш серйозного гноблення української національної ідеї в часи Російської імперії і в часи радянської русифікації. Можна дуже багато розповідати про такі пастки, які були розставлені більшовиками по всьому Радянському Союзу під час його утворення, і які вони продовжували розставляти і пізніше, тому що кожне рішення по зміні адміністративно-територіального устрою, воно так чи інакше було пов'язане із бажанням створити нові і нові передумови для того, щоб жодна з республік не могла й мріяти про свою самостійну роль. До речі, це і Росії стосується. Тому що Російську Федерацію теж так вибудовували, щоб якщо її місцева влада спробувала б грати у якусь фронту проти центру, що, до речі, відбулося в 90-ті роки, коли Борис Єльцин став президентом ще тоді радянської Росії, щоб тоді російські автономії могли голосно зговорити про свої права і про те, що деякі з них здатні претендувати на статус вже союзних, а не автономних республік. Це, з одного боку, створювало для Російської Федерації серйозні проблеми у стосунках із центром, які вдалося вирішити тільки шляхом ліквідації цього центру. А з іншого боку, посилювало імперські реваншистські настрої в самій Російській Федерації, керівництво якого почало вважати, що якщо воно здатне приборкати амбіції автономних республік, таких як Татарстан
чи Чечня, то чому воно тоді не може приборкати амбіції колишніх радянських республік, таких як Білорусь, Україна, Грузія? І, як бачимо, все це працює і досі. Відбуваються війни, продовжуються конфлікти, лється кров. Радянський Союз це навряд чи відновить. Швидше за все, тільки прискорить центробіжні процеси на пострадянському просторі. Тільки посилить взаємну недовіру між колишніми народами Радянського Союзу. Як це вже відбулося між вірменами і азербайджанцями? Як це зараз відбувається між українцями і росіянами? Як це може відбуватися навіть в одній і тій самій країні, де одні регіони не можуть зрозуміти інші? Але разом із цим можна впевнено говорити, що Радянський Союз помер вчора, якщо ми так довго вихаркуємо з себе його спадщину. Хай щастить, друзі!